Групу осіб, яких підозрюють у викраденні лікарки, затримали поліцейські на Київщині. 62-річну жінку викрали разом з її машиною тиждень тому. Згодом автомобіль знайшли на одній з вулиць Києва. Як повідомляють правоохоронці, 8 днів викрадачі тримали лікарку в підвалі гаража на Київщині, знущалися з неї і вимагали від родичів викуп 100 тисяч доларів. Під час спецоперації жінку звільнили, а підозрюваних у викраденні затримали.